Від початку року Луцьк заробив на туризмі майже 500 000 гривень. Це, певнять, в управлінні туризму та промоції дуже мало. Від початку повномасштабної війни надходження від туристів суттєво зменшилися. Ба більше, практично від березня і дотепер управління безплатно проводить екскурсії для переселенців. Безплатно також відвідувати туристичні місцини Луцька можуть і українські військові, які нині лікуються у місцевих шпиталях.